Ну що, будемо відкривати сьогодні таємниці, адже стільки, скільки я прочитав негативних коментарів, просто за те, що ми виклали рішення суду, увага, рішення суду, яке є офіційним, також ми сказали, що вже є апеляція. Ну що ж, давайте разом розберемося, хто такий насправді Поворознюк і як він заплатив мені, Шавлюку Олександру Вікторовичу, 300 мільярдів доларів. Саме стільки ж мені заплатили по ваших коментарях. Ну що ж, а давайте подивимось, хто за ось ці ось відео також мені заплатив по 300 мільярдів доларів. Іншими словами, я особисто чомусь досі не входжу у Forbes світу. Адже такого мільярдера, як я, немає в жодній країні на планеті Земля. Давайте проаналізуємо, наскільки цей маразм, ваш маразм, відповідає дійсності. Перше, що ви повинні зараз сказати, усі ті кури, оті недоумки, хто за ось ці репортажі мені заплатив і скільки. А потім ми з вами в кінці обсудимо, хто такий Поворознюк насправді і скільки мільярдів він мені заплатив. Але запам'ятайте, після цього відео на ваші коментарі провокаційні я відповідати не буду. Є відео, в якому я відповідаю на усі ваші запитання. Сьогодні саме про це. Отож, бо поїхали. Хто заплатив мені за ось це відео? Центри комплектування в Україні перетворились на тих самих орків. Причому набагато гірших, тому що вони підривають авторитет усієї держави України на міжнародному та всесвітньому рівні. А тепер хто заплатив мені за ось це відео? Харківський волонтер Маслов. Ну, теж мені людину знайшли. А, от Оля пише, ви обманщик. Оля, я вхожу в чат. Це я й сам знаю, що я обманщик. Америку відкрив. Хто заплатив мені за ось це відео? TikTok зливає максимально все про вас і про ваш телефон, тому що це китайський додаток, а у китайців взагалі всюди і в кібербезпеці в тому числі отримати максимальну кількість інформації, звідки тільки вони можуть. Якщо у вас китайський смартфон і китайські додатки, китайці знають про вас усе. Хто заплатив мені за ось це відео? А що саме головне, скільки? Один з керівників поліції не витримав та розповів усю правду, хто кришує наркобізнес, хто заробляє. А за цих ось колаборантів, які роками розносили пропаганду Росії в Україні, хто мені заплатив? Як мінімум, напевне, президент, адже я викриваю їх на безоплатній основі. Ой, вибачте, за трильйони вже доларів, так же ж? Давайте подивимось. Читаю сейчас на сайте СБУ обвинения. Мы, насколько поняли, что вот все движение, которое, знаете, которым живет народ, да, говорит, оказывается, что задержали даже гражданина Российской Федерации. Я просто не могу понять, там какой-то паспорт прилагается. Но, честно сказать, вот, знаете, я в движении с самого начала, я не слышал, чтобы кто-то финансировал из России. Я, ну, для меня это вообще-то, что сказать, непонятные вещи. Но Саша, я думаю, что то, что происходило с ним, что вообще все процессуальные, вообще нормы процессуальных обысков и так далее, задержания даже были нарушены, это вопрос остается открытым. Саша сейчас во Львове, мы будем находиться здесь постоянно, поэтому будем смотреть по ситуации, как будет развиваться, посмотрим, как будет проходить сам по себе вопрос относительно меры пресечения. Так, друзья, всем привет, мы благополучно добрались до Львова, сейчас колесим по Львову специально в целях безопасности, заметаем следы, потому что, скорее всего, есть процесс, махни все там. Короче, все пока, скажем так, как мы считаем, пока все нормально, но на самом деле скажем, что чувствуется, знаете, вот тупорный или топорный взгляд в спину тех, кто на самом деле пытается на сегодняшний день, ну скажем так, предъявить подозрения. Друзья, всем привет! Мы находимся сейчас в городе Гайсин, где мы остановились с коллегами с нашими, вот видите, тут сейчас Юра, Саня, наши киты. Костя, все есть. Сегодня мы поговорим об очень интересных вещах. Сегодня с нами будет на связи Юрий Коломийко из города Гайсин, Винницкая область, журналист, который снял
офигенный как раз сюжет относительно того, что на самом деле происходило в городе Киеве. И вообще, ну, человек, который адекватно мыслит, концептуал, если угодно, человек, который на самом деле понимает вот эту всю глобальную суть происходящих вещей в нашем обществе. Давайте сейчас мы его пригласим. Через буквально несколько секундочек мы увидим нашего друга Юру. Так, Юра, привет, дружище. Привет. Привет. Ты слышишь или нет? Слышу. Надеюсь, что нас все слышат, потому что на самом деле я, честно сказать, не вижу эфир. Есть, нет, если есть, дайте, пожалуйста, плюсики, и слышно, и видно, и добрый человек пишет. Это хороший знак. Юр, расскажи, пожалуйста, кто ты, откуда ты? Усім привіт. Це відеозвернення у статусі журналіста Таврія Ньюс я хочу зробити востаннє. Був час до війни, та настав час під час війни, і я маю надію, що буде час після війни. Я був журналістом інформаційного агентства Таврія Ньюс, яким директором якого являється Кирило Стримоусов. А тепер хто заплатив мені за ось це відео? Ми проводимо акцію проти внутрішнього ворога, який достатньо вільно себе веде. От візьмемо того ж самого, ось Арестович, який недавно назвав, обізвав всіх українців матами. А ось ще один колаборант та фігурант нашого журналістського розслідування, такий собі годний, який на Росії ТВ розповідає, яка Україна, жахлива держава, та до сьогоднішнього дня підтримує Медведчука та Путіна, не дивлячись на те, що живе у місті Києві. Цікаво, хто мені знову заплатив? Напевне, знову президент або Єрмак. Ну давайте подумаємо, скільки ж мені заплатили за цей матеріал. Добрий день, дорогі друзі, ви на телеканалі Лайтон ТВ, програма «Тема дня», мене звати Олександр Вальдман. 1 января в Киеве прошло ежегодное факельное шествие по случаю дня рождения Степана Бандеры. Его организовали украинские националисты. Посольство Израиля осудило этот нацистский шабаш, сопровождавшийся как антисемитскими, так и русофобскими заявлениями его участников. За день до этого, 31 декабря, президент Зеленский 21 минуту поздравлял граждан Украины с Новым годом, а буквально вот несколько часов назад, поздно вечером 2 января, он беседовал по телефону с президентом США Джо Байденом. Скорее наоборот, Джо Байден беседовал с ним. А с нами на связи известный украинский политолог Сергей Годный. Сергей, рад вас приветствовать. Добрый день. Здравствуйте, добрый день. Сергей, но все-таки, я думаю, мы начнем с разговора Байдена и Зеленского, потому что это всех волнует, информации не так много, информация очень скудная. Я лишь напомню, что Байден в разговоре с Путиным, в недавнем разговоре перед Новым годом, заявил о том, что США не намерены размещать на Украине ударные наступательные вооружения. Подтвердил ли он это во время разговора с президентом Зеленским сейчас? И вообще, чем он порадовал или, может быть, огорчил президента? Александр, ну, во-первых, знаете, мне кажется, что сам звонок и сам разговор – это уже большая радость для офиса президента. И по этому поводу господин Ермак, глава офиса президента, уже разразился аналитикой, сказав, что количество контактов Владимира Александровича с наивысшим руководством Соединенных Штатов свидетельствует о поддержке режима Владимира Александровича Соединенными Штатами. Ну, вот такая логика у господина Ермака, но так как он главный пиар-технолог нашего Владимира Александровича, давайте оставим это за кавычками. Тут або ти, або я, або ми, або ви, колаборанти сранні. А тепер хто заплатив мені за ось це відео? Ну, не секрет, ви знаєте, що я на протязі 7 років очолював Державтоінспекцію міста Вінниці. Термінова новина. У Жмеринському районному відділі поліції помер дізнавач. За попередніми даними, причиною смерті став інсульт. Він працював у тому самому відділі, про який ми раніше розповідали, що цього керівника мали перевести у Вінницький районний відділ. Нашим журналістам стало відомо, що напередодні він втомився і був на чергуванні. У зв'язку з чим підійшов до керівника, попросив його про вихідний, тому що йому було зле. Але той сказав, що ти все-таки заступаєш на чергування. Але насправді, що сталося, будемо слідкувати далі.
Адже якщо причинний зв'язок між тим, що його не відпустили відпочити, і його смертю буде доведено, то вказаний керівник має понести кримінальну відповідальність. Хто заплатив мені за ось це відео? А я питаю. Питання. Офіцер заплатив. Він зараз може тут сказати, у нас, я тут зараз рішив, що він тут не проживає, а проживає. Я зараз, мені треба просто узнати, як вони його тут знайшли в Вінниці. Верховна Рада України хоче прийняти закон про мобілізацію всього майна громадян. І це тільки декілька відривків, які ми взяли з передостанніх відео. Тобто, тільки по цих уривках зрозуміло, що в мене на рахунку має бути мінімум декілька мільярдів доларів. Адже саме стільки мені заплатили. Віталій, цікаво, а яке падло їх покрало? Викликати всіх до мене бухгалтерів, будемо виясняти. Що ні, яке же ж падло покрало, люди ж в коментарях не можуть брехати. Оскільки ви зацепили мене за професійне, тобто люди, які не є юристами, тому що юристи таких питань не задають, для юристів це зрозумілі речі, я змушений відповісти публічно раз та назавжди. По-перше, вашого поворознюка Олександра Григоровича я не бачив жодного разу особисто. Я з ним не знайомий. Це перше. Друге. Я аналітик, а не такий куроподібний чучмек, як ви, які почули інформацію, не перевіривши, визнали її достовірною. І це при тому, що вже є рішення суду першої інстанції. Так воно оскаржене, і ми обов'язково опублікуємо рішення апеляції. І обов'язково опублікуємо по цій справі, тому що вона набрала резонансу і Верховного, якщо вона дійде до Верховного суду. Але тоді виходить, як я вже й казав, що Поворознюк мені заплатив за суд першої інстанції, а Гордон заплатить за апеляцію, це по-вашому, якщо він виграє цю апеляцію. І знову, якщо Верховний, не дай Боже, виграє Поворознюк, він знову заплатить мені за те, щоб я просто взяв рішення з реєстру, яке в публічному доступі може прочитати будь-хто, але ж вас навіть мозку на це не вистачає. І Поворознюк знову мені заплатить мільярди доларів. Ну просто схема чудова. Я вам, до речі, дякую. Я тепер буду знати, як на Поворознюку заробити. Обов'язково, хто знає номер телефону Поворознюка, напишіть мені його номер. Я йому подзвоню і скажу: Григорович, ти мені винен 20 мільярдів доларів за те, що я взяв рішення суду публічне і опублікував. Дякую, друзі. Без вас я б не заробив би грошей. Так ось, коли я подивився усі ці інтерв'ю, які розповідав там Гордон, я як ніхто з вас знаю, хто такий Гордон, обов'язково зайдіть на його канал і подивіться, кого він піарить. Він піарить Сіню, а також він піарить нашого вельми шановного олігарха Ріната Ахметова. А також, що Гордон тільки за 2 роки переобувся тричі. І це по відношенню тільки до одного Зеленського. До одного тричі за 2 роки. Гандони вони, коротше, гандони. Але ж навіщо вам це аналізувати? Мені ж заплатили і за це мільярд доларів. Коля, Сергій, перевірите, де мої мільярди? Це вказівка керівника. Обов'язково перевіримо, хто їх покрав. Бо, на превеликий жаль, я їх не побачу. Ну, я думаю, ми знайдемо, хто їх покрав. Адже ви ж не можете брехати в коментарях. А як вам ось ці фотографії вельми шановного пана Гордона з Кобзоном та іншою проросійською та російською нечистю? Як вам, а? Забули? Чи також ці фотки я робив? І за ці фотки мені також заплатив Поворознюк? Ні, ці фото є в публічному доступі. Але ж для того, щоб їх побачити, треба просто загуглити «Гордон Дмитро Ільїч». І там будуть усі його фотографії. Але ж на це треба ж мати мозок. Якщо такі мільярди платять просто за фотографії, які в публічному доступі, то чому вам не платять? Ви ж дивіться, як легко заробити, а ви плачете, що грошей у вас немає.
Ви ж кажете, що грошей немає. Ви ж подивіться, як легко. Ви ж цю схему заробітку вже описали в коментарях. Ви ж такі грамотні, давайте заробляйте. Бо в мене вже покрали, як бачите. Поворознюк 300 мільярдів, як він там чи привіз, чи зарахував, я не знаю. Хай вже розбирається, обов'язково звернемось в правоохоронні органи, хай перевірять, де ті гроші, що Поворознюк привіз. А то взагалі обнагліли, покрали мої гроші. А насправді, друзі, це дикість. Я подумати не міг, що в Україні є стільки недоумків. На превеликий жаль, це вже факт. Я подумати не міг, що люди не можуть елементарних речей проаналізувати. Це настільки елементарні речі, які спростовуються тими ж самими інтерв'ю того самого Гордона з певними особами, де він їх підкупляв, де чітко сказано, що він буде давати кошти на адвокатів, що він зробить у себе посадити того самого Поворознюка, якого я в очі не бачив, і чхати, якщо відверто, я хотів на їх розбірки. Це їх особисті розбірки. А те, що робимо ми, наш громадянський обов'язок, вивчіть, що таке обов'язок, а що таке право, фіксувати всі злочинні дії тих чи інших, які стали нам відомі осіб, і передавати це в правоохоронні органи. І коли почалась війна, ми працюємо по колаборантам, по шахраям, тому що вони підривають авторитет держави як ніколи. І ми змушені їх вичищати, аби наша армія мала можливість перемагати на зовнішньому фронті. Якщо, не дай Боже, рашистія переріже нам логістику, а саме тією самою корупцією, тим самим знищенням нашого українського народу всередині, оцими шахрайськими схемами, пірамідками від раку тощо, це просто приклад. Ми нікого не звинувачуємо, для цього є правоохоронні органи. Ми тільки туди звернулись. Але, як бачите, тільки за одне звернення ми заробили, по ваших коментарях, мільярди доларів, які будемо зараз шукати. І якщо знайдемо, обов'язково відкриємо вам наші офіційні рахунки, щоб ви побачили, що на кінець-то ми знайшли ці мільярди. От тільки питання, чомусь податкова їх не бачить. І ми також. Цікаво, адже з мільярдів доларів, якщо вони в мішках, можна дуже добре заробити для державного бюджету. А усім, друзі, свідомим, адекватним громадянам, які розуміють, вміють аналізувати, вміють думати головою, це, нагадуємо, трошки вище за плечі, усім і так все зрозуміло, хто такий Гордон, хто такий Поворознюк, чому ті, хто говорять про Поворознюка начебто на інтерв'ю, забрехалися так, що навіть суд визнав їх свідчення неправдивими. Але і в даному разі ми не поспішаємо з висновками, тому що буде апеляція, і вже подана Гордоном Дмитром Іллічем та Ткачем апеляція, про яку ми також вам розповімо. Але не кажіть, якщо і Гордон виграє, чи Поворознюк, то знову мені за те, що я вам про це розказав, привезуть мільярди. Бо якщо все-таки привезуть мільярди, я вас дуже прошу, коли будуть ввести ці мільярди, щоб їх на наступний раз не вкрали, будь ласка, прийдіть, проконтролюйте Гордона і Поворознюка, щоб вони завезли і довезли ці гроші до мене. Нема слів, друзі. Слава Україні!